Всім привіт! Давайте сьогодні сплетемо ось таку красиву підставку для паски та яєць. Нарощую 7 трубочок. Вони в мене фарбовані морилкою звареною з кори дуба. Смуга паперу 8,4 см, а спиця, на яку крутила, 1,2 мм. Нарощую їх за допомогою полімерного клею. Одна трубочка зразу стане робочою, а інші складаю хрестовинкою 3х3 трубочки. Місця зрощення трохи відступаю, для того, щоб їх і не було видно в плетінні, і вони були собі зафіксовані вже витками плетіння. Проходжу перші 2 ряди, обмотуючи хрестовину повністю. Одразу загинаю собі трубочку, щоб позначити початок плетіння, щоб потім не загубити його. Тепер за допомогою товстої спиці розвожу стієчки для того, щоб їх зручно було обплести робочими трубочками. Плету звичайною мотузочкою, де кожна ліва трубочка лягає на праву і заходить за сусідню стієчку. Нарощення роблю також за стієчками. Проплітаю перший ряд і поправляю виточки, щоб плетіння набуло більш круглої форми. Продовжую плести і кожного разу поправляю стійки, щоб відстань між ними була більш-менш одинаковою. Після 5-го ряду вставляю додаткові стійки. Проплела ще один ряд і тепер стійки розвожу, і їх стає тепер не 12, а 24 робочих стійочки, і знову оплітаю кожну поокремо. Проплела я ще 6 рядів і після того доставила ще по одній стійочці до вже існуючих і плету далі, але вже виточки роблю більш вільнішими, для того, щоб потім ще можна було туди вставити додаткові трубочки, це ви вже побачите згодом. Проплела ще 5 чи 6 таких рядів і знову розвожу стійки. Ось так проплела я 26 см діаметр цього плетіння в мене вийшов. Дійшовши до початку ряду, я ось так закінчую плетіння і ховаю робочі трубочки у саме плетіння. Тепер піднімаю стійки, заводячи їх одна за одну. Вони ще м'які, податливі, тому це зробити не складно. Для того, щоб потім останню таку трубочку завести за першу, я вставила обрізок,
щоб залишити для неї місце. Піднявши стійки, я проплету ще 2 ряди вгору, але так як мені складно це зробити без форми, я боюся, щоб ряди не запалися. Якщо у вас так виходить, то без проблем. То я поділюся з вами, як я на швидкоруч роблю форму для оплітання. Якщо в мене круг 26 см має, то я вирізала з картону круг 24 см і з допомогою клею пістолету ось так перекріпила стінки, і в мене вийшла форма для плетіння. Ці 2 ряди я проплітаю мотузочкою у 3 ряди. Починаю плетіння, як зазвичай, завожу робочу трубочку 1, 2 і 3 перед робочою трубочкою і завожу за сусідню. І тепер вже починаю плетіння. А коли дійду до початку ряду, то вони в плетінні заховаються і їх не буде видно. Ось я дійшла до початку ряду і завершую плетіння трубочками навпаки. З правої закінчую лівою. Перед 2 за 3, перед 2 за 3, перед 2 за 3. І малюнок залишається незміненим. А оці початки трубочок ховаються в плетінні. Їх можна поправити, заховати, щоб вони добре заховалися за виточки. І плету такий ще 1 ряд, щоб був невеличкий бортик. Стійки обрізаю і залишаю їх, вони ще мені потім пригодяться. Для загинки використовую свіжі трубочки, але їх розрізала навпіл. Мені цієї довжини вистачить на загинку. Загинку роблю різкою із 3 трубочок. Для цього, як завжди, закладаю обрізки трубочок, за 1 стійку загинаю, за 2 стійку і теж загинаю її за сусідню, за 3 стійку і теж загинаю її за сусідню. Ось таким чином в мене вийшло 3 трубочки, загнуті одна за одну. Обов'язково звертаю увагу, щоб не перепутати обрізки з робочими трубочками. Для цього можна брати інші кольори. Я перевірила в себе. І тепер та, що ближче до стійки вертикальної, обрізається. І загинаю знову. Крайню ліву завожу за стійку. І стоячу ліву теж завожу за стійку. Та, що ближче до мене, обрізаю. Стараюсь обрізати під гострим кутом. І знову вкладаю крайню ліву за стійку, крайню ліву за стійку. І знову обрізаю ту, що ближче до мене. І знову крайня ліва робоча трубочка заходить перед 2 і за 3 стійку. І крайня ліва теж заходить за стійку, та, що ближче до мене, обрізається. І знову 3 робочі трубочки є. Крайня ліва перед 2 за 3. І ще одна ліва заходить. Ось дійшла я вже до закінчення загинки. Забрала перші 2 обрізки трубочок і завожу сюди крайню ліву трубочку
і крайню ліву стієчку на місце 2 обрізків. Ось вони зайшли. Обрізаю ту, що ближче до мене, і залишилося знову 3 робочі трубочки і 3 обрізки, на яке місце треба їх і запхати. Один обрізок забираю, вкладаю перед 2 і за стійку завожу. І тепер вже її обрізаю. Роблю форму, яку буду оплітати для майбутньої пасочки. Для себе я взяла діаметр 13,5 см. Це є банка об'ємом 2 літри. Обгортаю її тоненьким картоном для того, щоб була прямокутна стінка у банки. А ви можете вже вибрати той діаметр, який підходить вам. Завожу трубочку між витками і знизу роблю перехід і другий кінець трубочки вивожу наверх. Таким чином, однією трубочкою я формую 2 стійки. Виводити трубочки можна на різну ширину, як ви вважаєте за потрібне. Я завожу їх доволі широко, тому що мені хочеться зробити потім подвійні, а то й потрійні стійки і ситцеве плетіння. Перших 2 ряди проплітаю мотузочкою звичайною, для того, щоб зафіксувати стійки і вставити ще додаткові. А потім перейду на ситець. Показую, як я закінчую перший ряд. Заводжу спочатку праву трубочку, поправляю оці початки, які я залишала, і тепер ліву трубочку. Проплітаю другий ряд мотузочкою і вже вставляю стійки, якраз ті трубочки, які я обрізала і казала вам, що вони ще пригодяться. Ось тут якраз я вставляю по одній стійці. Згодом у відео ви побачите, як я вставляю ще по одній стійці, і таким чином вони в мене будуть потрійні. Починаю плести ситцем. Права трубочка заходить перед стійкою і за стійку. Ліва трубочка заходить перед стійкою і за стійку. І так вони чергуються. Знову перед стійкою і за стійку. Перед стійкою і за стійку. І так чергуються трубочки, вони йдуть одна за одною, виходить, що вони між собою не перехрещуються, не з'єднуються, а просто йдуть одна за одною.
Висоту корзинки ви можете вибрати таку, як підходить вам. Я проплела 8 см у висоту і ще 2 ряди закінчую звичайною мотузочкою. Дякую, що були зі мною. Буду вдячна вам за ваші вподобайки, підписку на канал, а також чекаю на вас у коментарях. І до зустрічі у нових відео. Дякую, па-па!